2 січня у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа у Львові-Брюховичах стартували реколекції для хлопців із вівтарної служби. Цього року учасниками реколекції для міністрантів товаришував архангел Михаїл, той, хто допомагає боротися зі злом. Святу месу на початку духовних вправ очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський. У своїй проповіді митрополит зосередився на щастя, яке має виникати із нашої віри в Бога і готовності служити йому як архангел Михаїл. Також архієпископ наголосив на тому, аби жити так, щоб давати приклад іншим. А служба біля вівтаря – це форма проголошення Євангелія, також і поза межами храму, в школі, вдома, поміж друзями. І для цього треба дозволяти Ісусові бути поруч завжди. Проводирем у цьому важливому завданні нехай буде святий архангел Михаїл, ім'я якого означає «хто ж як Бог», тобто що нічого немає понад Бога, наголосив архієпископ Мячеслав Мокшицький. Він також подякував міністрантам за їх служіння біля вівтаря у своїх парафіях і закликав бути взірцем того, що можна і варто жити близько Бога. У реколекційних науках, які тривали до 4 січня, взяли участь понад 70 учасників. Конференції для молоді проголошував отець Юзеф Нуцьковський. Подяку складаємо Господу Богу нашому. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тобі, Боже, Отче всемогутні, в єдності Святого Духа. Блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Дякую тим всім, які зорганізували цю зустріч, також отцу реколекціоністу, який доїде ще до нас, бо щось йому там перешкодило. І тішуся, що вас так багато в цьому році приїхало.